Та дійте, мамо і тато, прийшли музики під вашу хату. На добрий день грати, донечку вашу вітати. Щастя і здоров'я, молодим бажати. Щастя, здоров'я, нехай Матір Божа їх охороняє, а Господь Бог благословляє на щастя, на здоров'я і на многих-многих літ. Тіло пташя, весілля все починає. Дай вам Бог щастя! Дякую вам. Дійте, мамо і тато, прийшли музики під вашу хату. На добрий день грати, сина вашого вітати. Щастя і здоров'я, молодим бажати. Thank you.
бажаємо їм щастя, здоров'я. Нехай Матір Божа їх допомагає, а Господь Бог допомагає. Щастя їм, здоров'я і на многих-многих літ. Поки музика не грає. Фанці не був. Шановні мої дорогі гості, подивіться, молодий як місяць, молода як зірка. Нася поцілує, хай не буде гірко. Гірко, гірко. Ти вже по погаму, добре, все, поїхали. Давай. Не будемо пити твою гіркою, що нехай поцілує. А десь йдуть подружки. Гірко, гірко, гірко. Давай. Уявіть собі, що я так вагаю по вас, є? Відсоню, а хто тебе так навчив головою махати піску? Ти пішла в дружки. Дивись, як тебе звати? Андріаночко, ти пішла в дружки, пішла. Він тебе гарно встає, і цього моя, ти вже такої мутиці положила. У мене колись така була маленька, ну, якщо не обіжає, така молоденька кобилочка, що дуже... Я знаю, що ти молоденька, але ну, так треба робити. Ти пішла в дружки, знаєш, тобі треба сім'ю віддати нині. Я не маю виду всього, а гум. Мама супернула! А то мама є, так? Як же то там у друга мова? А ваша мама покаже, як то має бути. Ну, мама. А ви не знаєте, як то має бути. Гарно стаєш. Дружба, так як дружба, встав скромно, а ти такий, не пхай голову під шию. А гарно він тебе поцілував і буде класно. Ти мене зрозуміла? А та ви ж то вже поняла. Вже там все записує. А то друга, перша дружка, то та-та-та-та-та. Точно, 100%. Ну дивіться, де? Дивіться. Дайте тему. Вася, та я нічого не буду робити. Я вже не годний. Стану А може то Ромно? Може би то тату з мамою показала, як... Петрана, тату з мамою подивіться. Ну покажи мені, маму. Маму з мамою. Маму, ну подивіться. Маму з мамою. Ви так дитині сказали, чи ви так колись так теж робили? Так, то ти нормальний свій розум. Який свій розум? Бо ви мені сказали ви. Завтра на теледебати. Бо я бачу, як ви приїхали до Прум'яни. Не пій, не їж. Не пій. А там ніхто нічого не ворожить, там все класно.
Дай, не пій, не їж, бо тобі ще до рані треба. Так, мама не їж, і ти не їж. Дай, мама не їж, і ти не їж. А дитина не зі, мама може вона хоче послухати. Я випочую. Так, перший раз я пробачаю, йду другий друг. Зараз подивимося, як другий друг послухає. Мене буде твоя мама теж не вирішила? Нема. Ти, слава Богу, добре, що нема. Музикант, не бійся. А кось, ми заступили, ти що вирішили? І його мама дома. Ти чого ще сідаєш? Я вам сідаю. Ну, заступили? За гаю нормально, за голову все. За голову все? А не за груди. Не за що й за груди треба. А той другий друг. Той за сосію. А той не вірю. А той не вірю. А той так пальцю розділив. Я це не вчили цього. А ви що, не маєте свою славу пальцю? Та бідна аж того, що ти хотів. Ну, у нас, а то та вміє, то та вміє. А ви всі не злості, на нормальні. Всі музиканти не злості. Ти вірю, добре, що ти вірю. А на другий раз мені зчарувати за сосію. Слава так візьме файно, аби вона знала, що вона має сплату нормально. Добре? Бо я сам не годен на вас всіх закричити. Yeah.
ти ніченько, зарарання я, марно жду тебе, до світання я, марно жду тебе, до світання я. Розкрилася серед рудою, що мене краяло серце смутою, що мене краяло серце смутою. Над річкою засмутилася, весь любов моя заварилася. Красна я, в серці ти одна, зоря ясна я, в серці ти одна, зоря ясна я. Чарівниченько, не смути моє, біле личенько, не смути моє, біле личенько.
щоби я не стояла. З молодим рекрутом, щоби я не стояла. З молодим рекрутом. Собі стояла, аж кури забіли на ветрі воду ляла, щоб не скрепіли на ветрі воду ляла. Щоби мати не почула, щоби не сварила, щоби мати не почула, щоби не сварила.
я садичкою засмутилася, десь любов моя заварилася, десь любов моя заварилася. Безпрекрасная, серці ти одна, зоря ясная, серці ти одна, зоря ясная. Thank you.
тобі розкаже, та й до зелений. Горе, прийди до мене, крінку візьми від мене, а крінка тобі розкаже, та й до зелений. Тіла, а ти хочеш того тіла, звідки вода, дзюрко тіла.
Життя, як я гідна, як рожевий світ.
шукати. А я піду молом, молоденько, жінку шукати. Ходиш тебе, шабе, шаболіло, махак зачеплю. Тебе подзвони додому, до мами. Повір моїй правді, я щиро молю, хай на дворі дощі і тумани. Всі справи то втіки на мить відклади. Подзвони додому, до мами. Хай добре чи зле, хай на дворі зима, утелиться світ замітає. Подзвони, подзвони, поки мама жива, вона завжди на тебе чекає. Подзвони, подзвони, поки мама жива, вона завжди на тебе чекає. Щось не вдасться тобі, чи піде не так, і життя буде схоже на муку. Пам'ятай, що в житті, попри все, мама завжди подасть тобі руку. У цій ніжній руці, що зростила тебе, ти відчуєш нестримну підтримку. І сльозу обітре, і пригорне тебе зі словами, рідний мій синку. Хай добре чи зле, хай на дворі зима, курделиця світ замітає. Подзвони, подзвони, поки мама жива, вона завжди на тебе чекає. Хай добре чи зле, хай на дворі зима, делиться світ замітає. Подзвони, подзвони, поки мама жива, вона завжди на тебе чекає. Добре чи зле, хай на дворі зима, курделиця світ замітає. Подзвони, подзвони, поки мама жива, вона завжди на тебе чекає. Подзвони, подзвони, поки мама жива, вона завжди на тебе чекає. І ще раз щирі оплески для наших батьків. Привітайте їх з їхнім святом.
прощавай, моя люба дівчина, бо я їду в далекі країни, і напевно не раз я згадаю твої личко й очі сумні, і напевно не раз я згадаю твої личко й очі сумні. Ділі очі твої коника, на очах тебе сльози тремтіли, передала я важко зітхав. На очах тебе сльози тремтіли, передала я важко зітхав. Той пойду з тебе, я пригадую знову собі звуки далі місячні ночі, поцілунки гарячі твої, звуки далі місячні ночі, поцілунки гарячі твої. Все те, що так вірно кохав. Прощавай, моя люба дівчина, бо я їду далеко. І напевно не раз я згадаю твої личко й очі сумні, і напевно не раз я згадаю твої личко й очі сумні. На очах тебе сльози тремтіли, передала я ваші дітка. На очах тебе сльози тремтіли, передала я ваші дітка. Файно, цьомає.
Молода, молода, не жалій віночка, бо тобі пасує шальова хусточка. З тебе пляшка, Олега. Народили футбольну команду. І всім музикантам.
вся любила, як набій ангел. Він не п'є. Молодець.
Живані, друзі. Ну, перші дружба, то така зараза, він боїться дружки, як противо гарно. Дивіться, люди, як дружба танцює, одну в ногу закидає, а другу гальмує. О, тепер файно. Тікай геть скоренько. Хлопці, вчиться, як треба танцювати, отак. Ще раз для тебе. Для тебе ще раз. Що то за порубок до війська строїться, а як вийде на вулицю, гусака боїться. Трошки в другий бік. Любіть світ закрутив, нічого. Цьомайте, наречено, ви дуже любите цілуватися. А де я вмію танцювати? Thank you.
будеш мати сина, прийду колисати. Бере собі молода і чупану в танець хіпала. Мамо, мамусю, я ваша дитина, мені ся належить подушка і перина. Подушка і перина, корова з телятком, щоб я не ходила по селі з горнятком. Тату, я ваша дитина, мені ся належить легкова машина. Легкова машина, мурована хата, щоб я пам'ятала, що я маю тата. Дубає ногами, в нас я гонорує, що має дві мами. Каже, мамо! Дунай тихенький, твого сина люблю, бо він молоденький.
вечір буде, було б їм нашанувало з того села люди. Ким гулялам з низеньким, ні з ким так недобре, як з моїм миленьким. Зелене, зелене, коло зеленого, стоїть мій миленький, а я коло нього.